Монастирська ізба ще не з'їли. Завтра будуть сінабони. Можна на котлетки? Так, можна. Будь ласка. Велком. Блін, розлила олію. Привіт. Привіт, Бандера. Дякую. Яка файна дівчинка, дякую. Та й заповнила, звісно. Ну, коли реально буде двійня, то будуть сьомити кожного дня по 3-4 рази. Чого так мало? І вона монастирська ізба. То там чіпсики. В чаті йдемо на котлети. Нашого мені так багато? Так, теж люблю Пуму. Купив кепку Пума БМВ музею. Ага, в Мюнхені, зрозуміла. Зігрі. Привіт, я з Дніпра, зараз в Данії. Чому не всі котлети? Бо, мабуть, не всі пожарені ще. Ага. На котлети. По одній всім хватить. Це 100%, мабуть. Ну тут не буде 300 котлет. Сонечко, привіт, ти красива. Привіт, дякую. Виходь за мене заміж. Ні. Ой, бля. Чуть не застрелила мене котлетка. Де він там? Мілашка, дякую. Дякую. Куди такі дівчата поїхали? Я вернусь. Саня, класні вірші пишеш. Ні, це не куплені котлети, руками роблю. Ага, не кажи. Тільки побачили котлету, зразу заміж. Та в них же ж все через живіт. Ковтинка класна у тебе, дякую. Вона вже заляпана олією. Бо Маруся оком. Скільки у вас дітей? У мене нема дітей. Ляпнуло, да, щось на пол. Як вони пахнуть. Солью на 3D попала, то я так і натерла. Як удається, я не уїхала в другу сторону, я приїхала сюди на відпочинок. Я повернусь звідси. Повертаюсь 28 числа. Фартух десь там. Скоро будуть діти, да? Молодець. Ще встигнеш. Дякую, Ленко. Нафіг ті котлети, як такий живіт красивий та груди. Ого-го. Котлети теж треба. На грудях далеко не уїдеш. І на животику. Дякую за розочку, Фантом. Мені 28. То гайда поки недалеко. То що мені? Приїхати до тебе маслів чи що?
Хорошо, поки це буде тільки одна така жесть в мірі. Як вам удається сидіти в тіктоці і не страждати хуйньою? Ідіотка. Коняка з конякою на заставці. Привіт. Рецептик можна? Я додала цього фаршу куриного, одне яєчко, соль, перець за смаком і хлібчика. Але хлібчик вимочила в цьому, м'якуш з хлібчика вимочила в молочки. І потім віджала і кинула туди. І потім перемішала і добряче, вже доросла дівчинка. Так. Класну подругу. Вони так і роблять. Вони не хочуть відпускати мене в Україну і сказали, щоб я тут сиділа, бо я готую їсти. Я сам приїду. Давай. Я теж так роблю, що можуть... Да, чесничку один зубчик дала. І цибульку потерла на... Маленька така цибулинка була, я потерла її на терочці. І все. Готую котлети. Я так ніколи не жарила, але багато хто бачу так робить. Торгами кладе на сковорідку. Чого вони такі гарячі? Ні, сухарів тут не знайшла, хоча хотіла в паніровці жарити, але в магазині щось я не знайшла сухарів. Так, добре, дякую, спробуємо. О, ти вже в інсті зайшов, вже побачив.